Про амбіції Китаю та інших міжнародних гравців будемо говорити з Богданом Ференсом, експертом з міжнародних питань. Пане Богдане, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Сі Цзіньпінь закликає США до поглиблення співпраці та комунікації між державами. Зустріч між китайським лідером та Джо Байденом можлива під час G20 всередині листопада. Хоча і досі під питанням, чи вона відбудеться, але все ж таки, якщо лідери зустрінуться, про що це може сказати світові і чи відбудеться перезавантаження відносин? Я не очікую, що перезавантаження відбудеться, тому що, наприклад, навіть те, що там позиціонує Китай, це не означає, що насправді вони дійсно шукають там діалоги і партнерства з Сполученими Штатами Америки. Тобто я вбачаю, що це може бути робоча зустріч, так як це дві суперсили, так, зараз безпосередньо, і ця робоча зустріч буде такою досить, можливо, ефективною щодо обговорення там критичних питань безпекових і, можливо, хоча б відновлення якоїсь комунікації. Тому що, нагадаю, після того, як Ненсі Пелосі відвідала Тайвань, там зрушення ще більш негативні в двосторонніх відносинах стало, і навіть припинилась комунікація там по військових каналах і по інших важливих каналах. Тому побачимо, які дійсно будуть результати цієї зустрічі, але я не очікую на дійсно там перезавантаження відносин між Китаєм та США, тому що в принципі Сі Цзіньпін переобрався нещодавно, і культ особистості в Китаї зростає, тобто автократія буде посилюватися однозначно. І це суперечить тим традиціям, нормам ліберального світу, які уособлюють Сполучені Штати Америки і Джо Байден. Але, в принципі, якісь тактичні перемовини, вони дійсно мають місце бути, тому що, нагадаю, це, знову ж таки, дві великі геополітичні сили. А як би ви зараз назвали от формат їхніх відносин? Ну, це однозначно супернапружені відносини, тому що, нагадаю, НАТО у своїх безпекових концептуальних документах визначає Китай як загрозу номер один і Росію загрозу номер два. В принципі, вони там інколи ранжуються, тобто змінюють один одного, але це означає, що вони однозначно визначають Китай як пряму загрозу, в принципі, тим ліберальним цінностям демократії, яка є. Китай набирає обертів дійсно не лише економічно, тобто вже стільки озброєння і різних видів озброєння, що дозволяє, так скажемо, Китаєві амбіційно претендувати на те, щоб був певний перерозподіл у світовому процесі. Так, у них є амбіції на лідерство і не лише в своєму регіоні, тобто вони дуже активно. Якщо проаналізувати ті заяви і той маніфест комуністичної партії, тобто вони будуть продовжувати за рахунок, як вони кажуть, м'якої сили, да, економічної сили вибудовувати вплив в різних континентах. Але, знову ж таки, я не виключаю, що вони це підкріплюють навіть вже риторикою, да, такою військового характеру. Тому це загроза однозначно. А як впливає на це взаємозалежність їхніх економік? Чому поступатися будуть? Ну, якщо, наприклад, 5-10 років тому, то економіка Сполучених Штатів була більш залежною від Китаю взагалі. А Китай був супер дійсно також залежний від внутрішнього ринку Сполучених Штатів Америки, тому що це супер перспективний і такий преміум ринок, так скажемо. Зараз після напружених відносин, після скандалів з Huawei, там корпорацією з різними шпигунськими історіями. Тобто ситуація ускладнилась, і Сполучені Штати зараз, і адміністрація Джо Байдена намагається переносити виробництва назад Сполучені Штати Америки. І нещодавно, да, їм вдалося дійсно там високотехнологічні речі перенести, да, і напівпровідники вже виробляти, знову ж таки, у Сполучених Штатах, щоб не залежати. Тому війна технологічна, економічна, вона йде, вона поглиблюється. І це не зовсім навіть там здорова конкуренція. Це дійсно війна, якої інколи ми не бачимо. Тому взаємозалежність, вона існує, але вона обмежується негативним дійсно розвитком двосторонніх відносин між США і Китаєм безпосередньо. Тут більше йде боротьба за, так скажемо, треті ринки. Тобто, да,
де інтерес як одних, так і інших дуже високий. От за них, за ці країни, за їхні внутрішні ринки боротьба не життя, не смерть, так скажемо, відбувається. І ви на початку розмови наші сказали, що вони можуть обговорювати критичні питання. А чи можна віднести Україну до цього? І чи будуть вони обговорювати, на вашу думку, Україну і війну в Україні? Я впевнений, що якщо така зустріч відбудеться, я думаю, вона в робочому такому форматі відбудеться. Це традиційно для самітів такого рівня. Україна буде і російська агресія буде питанням номер один, дійсно загрозливим. Я сподіваюся, що адміністрація Байдена досить прямо дасть зрозуміти, що не варто Китаю дійсно допомагати Росії і постачати якісь озброєння. Тобто, да, як мінімум, хоча б, так скажемо, абстрагуватися, да, і спостерігати, і не втручатися у російсько-українську війну на стороні Росії. Бажано, да, допомагати Україні. В принципі, вони гуманітарно частково нам допомагають. Там нещодавно було передано декілька десятків тонн гуманітарної допомоги. Але знову ж таки, ми розуміємо, що Китай зараз оцінює Росію як партнера для того, щоб знову ж таки підірвати ту розстановку сил, яка сформована була вже за багато десятків років у геополітичному контексті. А що може отримати Росія від Китаю? От, наприклад, від Ірану вони отримують дрони, а від Китаю що можуть отримати? Вони стають все більше і більш залежним. Тобто, да, від Китаю, по-перше, це торгівля, це різні технологічні продукти, це фінансові можливості, яких в Росії стає все менше і менше. Це навіть позики можуть бути. Тобто Китай це розуміє, і він буде цим користуватися цим однозначно, тому що це той час, коли не лише Китай, Індія, ми бачимо, як себе поводить. Тобто вони закуповують дешеві енергетичні ресурси там з Росії і на цьому фоні підкріплюють свою можливість в геополітичному контексті. І візит Олафа Шольца, канцлера Німеччини, в Китай вже запланований на 4 листопада. От як гадаєте, про що домовлятимуться і в якій тональності обговорюватимуть війну в Україні? Адже вже лунали заяви після заяв МЗС Китаю, що вони підтримують РФ. Що Німеччина може стосунки свої переглянути з Китаєм? Ну, вони їх переглянули, знову ж таки, декілька років тому, і цей перегляд був в логіці, так скажемо, перегляду між Заходом колективним США і між Китаєм. До того, дійсно, Німеччина була супер зацікавлена, навіть була на межі підписання двосторонньої угоди економічної з Китаєм. Ну, там дуже потужна була угода, дуже зацікавлена була китайська сторона, але цього не відбулося, знову ж таки. Тому я очікую, що, знову ж таки, безпекові питання будуть обговорюватися, тому що Німеччина зараз більш серйозно бере лідерську роль у Європейському Союзі у російсько-українській війні, і це дійсно заслуга і наша, так скажемо, що ми там переглянули частково наші двосторонні відносини, і німців безпосередньо. Тому я думаю, що і безпекові питання, і питання економічного характеру вони також будуть обговорюватись. Тобто, і не потрібно забувати, що в таких справах завжди присутній прагматизм. Тобто, і коли є якісь двосторонні проекти, які будуть давати бонус одній іншій стороні, тобто сторони можуть дійсно навколо цього вибудовувати відносини. Я вам дякую за відповіді. До нових зустрічей у прямому ефірі. Це був Богдан Ферес, експерт з міжнародних питань.